Від імені Олімпійської родини України вітаю із проведенням 3-го освітнього мотиваційного семінару проєкту Міжнародного Олімпійського комітету Athletes Education. І думаю, що мотивувало мене в дитинстві? Такою, знаєте, своєрідною мотивацією завжди була каптьорка. Була мотивація попасти, тому що залишалося всього 3 роки, була мотивація попасти на наступні Олімпійські ігри. І я активно почав відновлюватися, зробив операцію, і мені це вдалося. Ну, я реально заряджаюся від тих цілей, які я собі ставлю. Реальна мотивація, вона йде зсередини, і вона залежить від того, чого ти хочеш. Навіть перемога на змаганнях – це не є мотивація, це є якась ціль. Але мотивацію тобі дає то бажання, бажання тої перемоги, і що ти отримаєш від тої перемоги. Тренер колись на початках, він тих, хто погано працює, то він називав на прізвище, а хто добре працював, то так ви на ім'я. І я так старався просто зі всіх сил. Якщо тебе заставляють щось робити, воно не буде в кінцевому результаті спрацьовувати. Ти не станеш чемпіоном, ти не станеш найкращим. Ти маєш дійсно сам цього хотіти, щоб добитися якогось результату. Це дуже заряджає, поки коли всі проти мене. Коли всі проти мене, коли в мене навколо мене негатив, я... Спортивна злість. Коли в мене життєва злість, от я можу її сублімувати, і в мене якраз в той період змагання, я тоді випростовую всіх. Бо я дуже тоді сконцентрований, зосереджений, я тоді відсікаюся від цього займу, я тоді виходжу на татамі, я просто, ну... В мене стільки енергії, що я не знаю, я можу цілу категорію перебити просто без... Як сім'я і от старші вас мотивували в тому? Ну, батьки, наприклад, були адаптовані до нас, як до спортсменів, тому знали, що нас чіпати не можна. Теж добре було. І в залі конкуренція, і вдома конкуренція, і взагалі, і повсюди конкуренція, і всі проти тебе. Так ми і росли, і жили. Наскільки змінюються моменти в мотивації, можливо, вона змінюється, можливо, вона додається, можливо, гасне, не знаю, коли створюється сім'я. Додає мотивація кожного ранку вставати, більше працювати для того, щоб можна було подіяти свою сім'ю, для того, щоб можна було їм дати все найкраще, для того, щоб вони комфортно жили. Це дуже допомагає, коли дружина розуміє, коли дружина підтримує. Важливо, щоб зі сторони було розуміння і підтримка не на словах, а в діях. І тоді все буде добре. Вид спорту вибирати за дитину не потрібно, але вибирати тренера, я вважаю, що це обов'язок батьків. Кумири надихають, потрібно просто правильно його вибрати, щоб вони тебе довгий період надихали. Ну, в його виді спорту вони надихають, в моєму виді спорту вони стимулюють, вони задають конкуренцію. Мене стимулювало те, що я можу в них перемогти, а не те, чого вони досягли. Тобто я такий свого роду такий хедхантер був, тобто я хотів от вийти, от мені навпаки хотілося от вийти проти крутого титулованого спортсмена і наваляти.